Ми з вами дізнаємося, скільки ж наросло цибулинок за 3 роки з однієї цибулинки. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І зараз, як я і обіцяв, в минулому відео я показав кущик, от, який ми порахували. От, там було десь приблизно 32 цибулинки. І зараз от ми бачимо, отак я його викопав. І зараз ми по одній цибулинці будемо витягувати і будемо рахувати. Отож, приступаємо. Одна. Друга. Третя. Четверта. Ну, такі от, бачите, не так. 10, 11, 12. Ну, тут рахуємо. Так, одна, друга, третя. 21 цибулинка. Але дивіться, бачите, оці всі відростки, оці, що на цибулинках, от, то це буде розмноження цибули. Отак, кожна ця цибулинка, бачите, це кожен відросток, це цибулинка на слідуючий рік. Тобто оця цибулинка, можна порахувати, скільки буде цибулинок. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це до 10. Ну, тобто, дивіться, от, якщо у нас тут 21 цибулинка, то в середньому ще 5, то на слідуючий рік десь 100 цибулинок. 100 цибулинок буде приріст. От. Ну, звичайно, вони будуть і отакі от маленькі, о, які не зацвітуть, і будуть отакі от великі, бачите, от, які будуть цвісти на слідуючий рік. Але на четвертий рік, нагадую, це кущик трьохрічний, от, який в цьому році цвів, я збирав урожай. От, на четвертий рік от, з однієї цибулинки 100 цибулинок розмноження. От таке от розмноження дає шафран. Унікальна рослина. Так що, кого цікавить, пишемо в коментарях питання, запитуємо, я з задоволенням відповім.